1 грудня 2020 року – Всеукраїнський день добрих справ. За календарем це вівторок. Тож до нього започаткували проєкт «Щедрий вівторок». Почали готуватися до цієї акції учні та педагоги Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Україна вперше цього року офіційно приєдналася до такого глобального руху «Щедрий вівторок діти». Але за підтримки фонду «Запорука» вже кілька років поспіль цей фонд організовував такі так власні уроки добра по школах, де були направлені кошти на залучення молоді до добрих справ і допомогу онкохворим дітям. Цього року українські школярі, зокрема ми, наша Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат, теж вирішили долучитися до Всеукраїнського дня добрих справ. Сьогодні діти багато перебували на дистанційному навчанні. Сьогодні діти більш сидять вдома, щоб не просто це було за гаджетами їхні досуг, але щоб добру справу зробити. Ми познайомили дітей з видами благодійності, з формами волонтерства, що не обов'язково це має бути так звана токсична благодійність, що я щось дам, бо із цього хочу щось поймати, як то кажуть. Ми пропагуємо, що творити добро – це класно, творити добро, не чекаючи від цього для себе якоїсь користі. Для того, щоб долучитися до «Щедрого вівторка», мистецька школа розпочала власний проєкт. У Фейсбуці створили сторінку із назвою «Благодійний аукціон «Щедрий вівторок діти». Ініціаторами виступили учні першого класу та їх батьки. Цілі збору коштів визначені конкретні. Вироби, що виставляються на аукціон, теж достойні уваги. Адже гарні, корисні і, головне, виготовлені власноруч. Все, що продається на аукціоні, це роботи, виготовлені власноруч, тому що є своя енергетика в цих роботах. Коли робили роботи діти з батьками, ми долучилися, педагоги, в кожну роботу, знаєте, вкладали, як то кажуть, душу. Тепер на сторіночці ми викладаємо ці роботи і даємо стартову ціну. Хто хоче доєднатися, він може купити цю роботу, цей виріб якийсь. Для того, щоб купити цей товар, люди мають писати коментарі під цим постом, що вони свою ціну наступну пропонують? Вони мають написати під коментарем, але там в умовах є, куди перераховувати гроші. Гроші перераховуються на рахунок нашої шкільної громадської організації. Є в пості є номер цього рахунку, і ці гроші будуть сплановані на дві такі цілі в нас гарні. Там теж в публікації написано. У Малій Яблунівці є покинутий чи недієвий зоопарк. Наша працівниця з дітками з'їздили туди, подивилися. Да, там є потреба в клітках. Там клітка треба для фазана і для чорнобурки. Їсти в них цих є, що тварин. Діти наскільки прийнялися саме тваринами, щоб допомогти їм. Звичайно, ця акція «Щедрий вівторок» більше спрямована на допомогу онкохворим дітям. Ми не знаємо, наскільки в нас вистачить коштів і можливостей. Звичайно, було б дуже добре, якби ми не тільки придбали клітки цим тваринам, а і до допомоги. У під Києвом є збудований дім для онкохворих дітей. На сьогоднішній день там всього 8 сімей, але є можливість і більше сімей туди. Там цілі сім'ї. Якщо дитинка перебуває на лікуванні там цілий рік, щоб вона відчувала себе як вдома, її поселяють в цей дім. Домашні такі умови. Там дитина безкоштовно живе, безкоштовно харчується. Звичайно, що для цього потрібні кошти. Ми з дітям і про це говорили, про цей дім, що таким своїм виробом ми можемо внести якусь часточку в підтримку дитинки. Стати благодійником може кожен. На сторінці ви можете як купувати вироби, так і виставити у вигляді лотів свої роботи. Ця група, вона не закрита. Ми долучаємо всіх знайомих. Потрібно долучитися до групи і там можна тоді виставити на аукціон свою виготовлену власноруч роботу. Це не має бути куплена, магазинна річ. Це має бути власно виготовлена. А купити її теж може бути будь-хто, але гроші за цей товар він має перерахувати лише на громадську організацію, на цю місію. А як проходить сам аукціон? Скільки він триватиме, скажімо так? От людина пише ціну, до якої ціни мають торги оці проходи? Ми так розмовляли з нашими організаторами цього аукціону, що буквально 2 дні йде торг і далі вже ми продаємо, виставляємо нову роботу. Якщо ви бачили, вже купили будиночок для коти, вже купили картину, намальовану дитиною, виставили там ще інші роботи. Взагалі аукціон, челендж, все триватиме до 1 грудня. 1 грудня все закривається таким підсумковим уроком добра, де ми зможемо тоді показати, скільки ми грошей зібрали. Тобто вже ми реальну картинку, чи є результат нашого щедрого вівторка. У будь-якому випадку результат буде, тому що навіть наші працівники всі долучилися. Я думаю, що і сміляни долучаться, і
інші, і люди взагалі усі ж. Аукціоном участь у Щедрому вівторку Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату не обмежиться, запевняє директор закладу. Цей Щедрий вівторок у нас не буде, він одноразовий, будемо так казати. На сьогоднішній день це є аукціон. Далі в нас буде ще челендж, творчий челендж. Якщо ви хочете, щоб ваша дитинка прийняла в ньому участь, ви маєте знову ж таки на рахунок перерахувати, там буде старт по 20 гривень, і ваша дитина може проявити свій талант. Тобто ви записуєте відео, чи це танець, чи це художнє виконання, там поезії, чи ви співаєте. І ми виставляємо знову ж таки в цю групу, але за участь у цьому челенджі ви платите мінімальний внесок 20 гривень. І третій такий етап, заключний Щедрого вівторка, в нас відбудеться онлайн-урок «Добра» 1 грудня. Урок цей ми теж плануємо провести не лише в форматі нашої школи, щоб це побачили всі, що творити добро – це класно, це, знаєте, такий заряд емоційний, тому що на сьогоднішній день наші шкільні діти долучилися, вони прибігають, кажуть, розказують, що вони ось будуть те, вони будуть там приймати участь, вони хочуть ось це виставити. І дітки разом з вчителем створили дуже гарний мультфільм, ми теж його покажемо на уроці добра, де яскраво показано, що одними руками гору знести не можна, а коли нас багато, то ми можемо дійсно і гори подолати. Тому я зараз звертаюся до всіх небайдужих людей. Давайте будемо добрішими, давайте будемо благодійнішими, долучайтеся. Давайте зробимо своїм невеличким внеском добру справу, будемо щедрими не лише у вівторок, а в кожного дня будемо щедрими на добро. І я думаю, що таким чином ми, дорослі, покажемо дітям, що маємо бути благодійниками.